І триває прямий ефір на телеканалі ГІД. І я радий представити вам, наші шановні глядачі, нашу сьогоднішню гостю. Це Яна Лис, старша наукова співробітниця Волинського краєзнавчого музею, координаторка громадської організації «Інсайт у Луцьку». Вітаємо вас, пані Яно. Вітаю вас, пане Вікторе. І якраз напередодні 8 березня, там щойно ми говорили про 9 березня, про Тараса Шевченка, його народження. А нагадаю, що 8 березня – Міжнародний жіночий день. Та, і якраз напередодні цього дня поговоримо трішки про права жінок і про те, яким чином вони зароджувалися, яким чином зароджувалася ця боротьба в Україні, зокрема 100 років тому. І якраз цій темі буде присвячена і виставка, там, і, точніше, ваша авторська лекція там, у так, Волинському краєзнавчому музеї. Коли вона відбудеться? Речіться? Вона відбудеться завтра об 11:50. Тобто всі бажаючі, кого зацікавиться тема, мають можливість завітати на цю авторську лекцію пані Яни Лис, і, зокрема, саме буде йтиметься про жіночий рух та українську революцію. Отже, пані Яно, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, тато, все-таки це не лише, так би мовити, радянське свято, та ще навіть до радянських часів в Україні теж була боротьба за права жінок, та, і чим вона була особлива, та коли вона розпочалася, і які визначні дати, чи, можливо, які найвизначніші постаті в цій боротьбі? Ну так, власне, от така тема важлива, тому що вже який у нас рік незалежності, і досі оцей такий радянський міф, який у нас залишається, що 8 березня – це щось таке радянське. Це, Клара Цеткін. Да, ну, це свято весни і краси, тюльпанів шампанського, один день, коли жінка має робити якісь подарунки, всі решта днів вони мають за це розплачуватися, завжди жартую. І насправді якби досі потрібно роз'яснювати про те, що первісно це було свято, це Міжнародний день боротьби за права жінок. Тобто це і не свято насправді, а це саме день боротьби. І звичайно, що цей день він був багато чому спотворений саме за радянських часів, про це я трошечки пізніше поговорю. Але первісно, коли день цей засновувався, це дійсно був такий визначний день боротьби за права людини, день боротьби за права жінок. Якщо ми згадаємо історію, бо, мабуть, перш ніж говорити про тодішнє українське радіо 100 років тому, варто згадати, як воно було в контексті світового жіночого руху. По суті, саме на початку ХХ століття зароджується перша хвиля фемінізму. Ну, тоді переважно говорили суфражистки. І становище жінок справді було дуже складним. Тобто вони навіть не мали в багатьох країнах виборчого права, так? Да, абсолютно вірно, ви підмічаєте, тому що ну, там на момент 1910 року, коли власне, от було встановлено Міжнародний день боротьби за права жінок, ну, буквально ми можемо згадати три автономії Британії, це Нова Зеландія, Австралія, острів Мен, де були права жінок, чотири штати в Сполучених Штатах Америки, і тут далеко такі штати, не чисельні, такі середні штатів, ну і Фінляндія, як автономна частина Російської імперії. І навіть суто правове становище жінок, ми вже не говоримо про якісь глибші права, вони були, по суті, жахливі, їх не було, і тому жінки піднімають свій голос, вони борються за свої права. І першочерково цей день спочатку був як національний день боротьби жінок за своїх права у Сполучених Штатах Америки. Це, власне, коли у 1909 році, 28 лютого, відбувся перший марш, там 15 тисяч жінок вийшло для того, щоб відстоювати свої права. І ось пізніше вже, наступного року, власне, і було запропоновано день цей зробити міжнародним. Жінки більшості країн за це тоді проголосували. Правда, знову ж таки, не зовсім точно, що це ініціаторкою була Клара Цеткін. Клара Цеткін це лише підтримала. Насправді, Луїза Зіц, така от демократична соціалістка, вона насправді висунула ту ідею, що треба зробити так, як це в Сполучених Штатах, і підтримати, по суті, на весь світ. І відтоді цей день справді став дуже важливий, тому що виходили жінки щороку, висуваючи свої вимоги. І, ну, і це однозначно не було якесь там сексистське свято опіки чоловіків над жінками, а це дійсно був день жіночої боротьби, оцих от вимог. Тобто це були демонстрації, та, якісь мітинги, пікети? Та, що так, це були демонстрації, пікети, де висувались вимоги, де жінки дійсно виходили і намагалися от чисельністю показати, що вони сила, що вони мають голос, вони добиваються своїх прав.
Спочатку це, до речі, не було 8 березня, це могло припадати на кінець лютого або на будь-які вихідні в березні, тому що зрозуміло, що, ну, як правило, це можна було зробити у вихідні дні, коли там жінки не працюють, вони дійсно могли зібратися. Ось. А ну, а 8 березня, єдине, що воно в 1914 році вперше випало на неділю 8 березня, і вже пізніше, звичайно, це події 17-го року, хоча ми дуже акцентуємо часто увагу на подіях жовтня, на перевороті в Петрограді, але насправді ми повинні пам'ятати про лютневу демократичну революцію, яка тоді принесла свободу і Україні, в тому числі, ось, і заснування Центральної Ради, але перед тим саме, власне, от за Григоріанським календарем 8 березня 1917 року в Петрограді була багато десятків тисяч жінок теж вийшли тоді з вимогою прав, тому що в Російській імперії і в Україні більша частина, яка тоді входила в склад Російської імперії, становище жінок було дуже складним. Вони не мали виборчого права, вони були обмежені щодо низки права вибору професій, наприклад, ну, так і не добилися там право, наприклад, там адвокатами працювати, були обмежені права щодо вищої освіти, тобто там вже запроваджені були врешті жіночі певні курси при університетах, але це було неповноцінно, там повноцінну вищу освіту треба було їхати, наприклад, за кордон. І дійсно становище було дуже важким, ну, якщо вже там не говорити про те, про що ми навіть в сучасній Україні порушуємо зараз дуже гостро питання насильства, про це вже 100 років тому взагалі, якби, ну, ніхто навіть лишні не говорити. Буде, та? Да, звичайно. А на території, яка була під Австрійською імперією, там теж така ситуація, чи там були більше права дотримувалися жінок? Там були трошечки кращі права, і це правда, тому що Австро-Угорщина все-таки випереджала, не можна сказати, що це було дуже сильно, ну, але, мабуть, показово, що багато українських жіночих організацій, вони поставали на території саме там Галичини, яка була в складі Австро-Угорської імперії, ну, трошечки, буквально, можливо, там більше, тобто, якщо ми згадаємо Наталю Кубринську, яку всі говорять, що вона стояла біля витоків українського фемінізму. Саме вона у 1887 році заснувала товариство руських женщин. І це товариство було таким же таким, да, протофеміністичною першою організацією, яка вже опікувалася правами жінок, пропагандою того, що жінки такі ж люди, що це, як пізніше скаже, вже набагато пізніше буде сказано, що це, да, не друга стать, що жінки мають такі самі права. Ось, ну і варто згадати, що деякі такі відомі організації, такі як там Союз Українок, які відіграють велику роль, наприклад, там в 20-30-х роках, первісно виникали на Галичині як такі регіональні невеликі організації. Ну і стосовно саме часів розквіту УНР, там яка ситуація була з правами жінок в Українській Народній Республіці, та чи мали вони, наприклад, якусь можливість бути обраними чи бути не представленими владі, та чи дослухалися до них, чи мали вони право вибирати? Ну, власне, от, мабуть, українська революція, події 1917-21 років, це і було в Україні вже такий великий вибух пробудження сили жінок, тому що в цей час, і дуже цікаво проаналізувати, як у ці роки української революції були різні протиборчі сторони, так, ми знаємо, що Українська Народна Республіка, яка відстоювала українську державу, розуміємо, що там були анархісти Махна, були більшовики, і в будь-якому разі всі ці сторони так чи інакше вже не могли проігнорувати жіноче питання. Якщо ми говоримо все-таки про Українську Народну Республіку, то безумовно, тому що за Українською Народною Республікою було кілька мегаважливих подій. Одна із них – це те, що жінки вперше потрапили до парламенту, до Центральної Ради. Тодішньої це було небагато, їх було лише 11, але насправді це все рівно було вагомо. І дуже знаковий на той момент, 1917-18 рік, це була дружина Михайла Грушевського, Марія Грушевська. Тому що, ну, вона, дуже часто її там мимоходом там згадують, що це просто була дружина, да, там, голови Центральної Ради, очільники Української Народної Республіки. Насправді вона була сама дуже відомою політикиною, тому що вона була членкиною Трудової партії України. І, власне, вона приймала участь в розробці в 17-му році спочатку ще автономії України, перш ніж було проголошено вже незалежність Української Народної Республіки. І таким за Української Народної Республіки, в принципі, піковими моментами це було два. Перший – це, мабуть, прийняття Конституції 29 квітня 1918 року, бо
конституцій, де би офіційно проголошувалась рівність чоловіків і жінок, було не так і багато тоді в світі. І оця конституція, розробником якої був Михайло Грушевський, але ми розуміємо, що Михайло Грушевський був, ну, по духу вони були з Марієм Цілом, і я думаю, Грушевського можна назвати і першим профеміністом, тому що він був тим істориком, який, наприклад, говорив про те, що першим поневоленням людини, це було ще навіть там не соціальне і, звичайно, не національне, а він згадує у своїх історичних творах, що це було саме поневолення чоловіками жінок уже далеку до історичної епохи. Це, власне, теза, яка буде пізніше повторена жіночим рухом уже в 60-70-х роках, але дійсно Грушевський випередив. І в цій конституції, зокрема, була 11-й пункт, де проголошували, що жодної різниці в правах між чоловіками і жінками закон Української Народної Республіки не знає, і це було мега важливо. Єдине, що, на жаль, в той же день відбувається в Києві переворот, при підтримці німців приходить Гетьман Скоропадський до влади, і конституція, не проіснувавшись одного дня, ну, практично була скасована, але сам факт і те, що багато жінок вже були на державних посадах, цього не було скасовано і при інших таких подальших політичних режимах в Україні. Також було дуже важливо те, що в 19-му вже році, от ми завжди говоримо, що 1919 рік – це соборність України, і це дійсно такий пік української революції для українців, для українок. Але для жіночого руху це теж був пік. Тому що в цей момент у Кам'янці-Подільському, після втрати Києва, Кам'янець-Подільський якийсь час був тимчасовою столицею Української Народної Республіки, засновуються дві мегаважливі організації. Перша організація – це була Українська Національна Рада Жінок, яка вступила від імені українського жіноцтва в багато міжнародних жіночих організацій, яка мала вагоме слово. І от, власне, Марія Грушевська була першою очільницею. І друге – це Союз Українок. До того це була лише львівська ініціатива. В 19-му році це стає всеукраїнська організація. І пізніше, в 20-30-ті роки, можемо ще про це потім поговорити, вона була мега важливою і мега потужною жіночою організацією, ну, в масштабах Європи, насправді. Ну, але ви згадували про те, що прийшов гетьман Скоропадський, та все-таки з його приходом чи змінилося становище жінок, та, і, а згодом прийшли, як ми знаємо, більшовики, та, і, точніше, спочатку Петлюра, а потім більшовики, та, і чи змінилося якраз становище жінок під час цих різноманітних змін влади, які тривали 100 років тому? Ну, Скоропадський, який побув від квітня, ну, практично так, до листопада-грудня 1918 року. Він жіноче питання ніяк практично не порушував, тому що це був консерватор. Але треба сказати, що і цілий ряд видатних жінок, які вже були на державних посадах, вони, в принципі, не були усунуті. Тобто вони як були за Центральною Радою, вони так і залишились. Ось, хоча, ну, якоїсь розвитку тут не було, по суті, за Скоропадського. Коли повертається директорія Української Народної Республіки, в принципі, знову ж таки, жіночий рух стає активним. І от, власне, оце соборність, коли Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єднуються, це в 19-му році призводить до такого нового вибуху, посилення, тому що багато видатних жінок, які були в Західноукраїнській Народній Республіці, вони, по суті, в цей час контактують, об'єднуються з жінками на Дніпрянщини, і тому жіночий рух доволі сильний. Ну, що казати, що навіть от в Західноукраїнській Народній Республіці ми можемо згадати відомих жінок-воячок, так само вони були в Українській Народній Республіці. Тобто жінки починають долучатися в ті сфери, які раніше їм були заборонені. Ось, можемо згадати жіночу сотню, наприклад, українських січових стрільців, яку створила Олена Степанів ще в роки Першої світової війни, в 1914 році, яка пізніше, Олена Степанів, була одною з провідниць, власне, Західноукраїнської Народної Республіки, розвивала українську Галицьку армію. Ось, тому можна сказати, що за директорією УНР так само жіноцтво, ну, це було піднесення. Якщо ми говоримо про більшовиків, тут знову ж таки треба робити таку ремарку, що на початках, на оцій хвилі революції, більшовицька партія все-таки була неоднорідна. І, наприклад, так само, якщо ми беремо часи революції, то не зупинявся жіночий рух і тут, і першою очільницею радянської України була Євгенія Бош, яка була, ну, зрозуміло, що була жінкою. Інша річ, що в радянській Україні, на жаль, з приходом саме Сталіна,
розпочинаються репресії проти відомих представниць жіночого руху. І от, власне, в тому була трагедія, що після такого великого піднесення, оцей такий першої хвилі фемінізму, жіночого руху, все це знищується в 20-30-ті роки. Тобто, практично там в 20-х роках та ж Євгенія Бош, вона покінчила собою, не чекаючи репресій, бо вона була приналежна до троцькістського крила. Більшовиків, там відома українська, одна з перших феміністок Надія Суровцева була репресована в 27-му році. І найдовший жіночий рух тримався саме на Західній Україні, тому що під владою Польщі українки могли це реалізовувати. Угу. Ось це той же союз українок, який налічував до 60 тисяч членкинь. Ну, це на Європу було дуже потужно, насправді. Угу. Ось тому і в 20-30-ті роки використовувалися ті ж самі фемінітиви дуже активно, наприклад, там в пресі, в літературі. А Мілена Рудницька, яка була в 30-х роках, очолювала Союз Українок, була настільки впливовою політикиною, що вона саме добивалась в Лігі Націй, щоб Ліга Націй засудила Голодомор 32-33 років. Ось, і це було знаково, що саме через жіночі організації Мілена Рудницька змогла добитись, що принаймні це питання розглядалось в Лігі Націй. Інше діло, що така була тодішня ситуація в Європі, що не підтримали ту резолюцію, і ну це була тоді ганьба для Європи. Угу. Голодомор, на жаль, ну ніяк вони не повпливали, навіть якось там осудження від Ліги Націй не було. Але про те, наскільки активно от саме жіночий рух боровся тоді за демократію, за інтереси українок, українців, це дуже вагомо. Ну і навіть в Луцьку ми мали так само свою яскраву представницю жіночого руху, це Олену Левчанівську, яка була першою сенаторкою в Польщі. Угу. І яку, до речі, навіть для Польщі це було, ну, характерно чи ні? Чи які, до речі, в Польщі були права жінок? Ну, теж було неоднозначно, багато було таких положень, яких треба було добиватись. Тобто, з відродження польської держави, в принципі, жінки могли вже обиратися у владу, там та ж Олена Левчинівська була сенаторка, але було багато все ж таки таких законів, які дуже важко долалися, там важко було досягти розлучення, добивалися права того, щоб не обов'язково там переходити на прізвище чоловіка, ну багато моментів. І дійшло до того, що коли Левчинівська, а вона їздила на міжнародні жіночі збори там в Європу, на засідання Міжнародної жіночої ліги миру і свободи, то дійшло до того, що коли вона порушувала в Європі питання про ущемлення прав жінок і, до речі, українських дітей так само в Польщі, то навіть польська прокуратура її хотіла притягнути до відповідальності. І хоча польський сенат її не видав, угу. Ось, але характерно, наскільки ця боротьба, ну, такого консервативна, така патріархальна, з боротьба з правами людини, з рухом за права жінок, все-таки в Польщі теж доволі гостро стояло. Але це було незрівненно з тим, коли в 39-му році приходить сталінська влада і представниць жіночого руху просто починають розстрілювати, як ту ж саму Олену Левчинівську. Угу. Ну і незгодом, так би мовити, історія жіночого руху, та вона все-таки вже в радянській, так би мовити, концепції, та якраз про те, що ви згадували, що свято жінок, там тюльпани і все таке. Та? Mm-hmm. І коли, чи в Радянському Союзі був якийсь феміністичний рух, та? Чи взагалі рух за права жінок в, так мовити, в сучасному значенні, та? Mm-hmm. Або коли ж він відбився вже, ну, в такому, як він стані є зараз? Mm-hmm. В Радянському Союзі, звичайно, не було ніякого феміністичного руху, тому mm-hmm. що вважалося, що комунізм подолав усі проблеми, він урівняв всіх в національному, урівняв чоловіків і жінок. Uh-huh. І, звичайно, що фемінізм, який був на Заході, це вважалось так само, як і абсолютно все-все-все-все-все, чимось таким, да, буржуазним і неправильним. І, власне, ну, більшість представниць жіночого руху саме там 20-30-х років вони отримали або як Суровцева тюремні ув'язнення, як Левчинівська, були розстріляні. І насправді вже за Сталіна це було дуже знищено. Тобто формально декларувалося, ну, як багато що декларувалося в Радянському Союзі. А по факту там за того ж Сталіна було тільки дві міністерки, і то одну з них репресували. Ось, і з правами жінок все було недобре. І відоме таке гасло жіночого руху, фемінізму, «Моє тіло, моє діло», це те, що за Сталіна було знову ж таки скасовано, тому що в 30-х роках знову ж таки отруднюється і право на розлучення, забороняються аборти. Ну, в 43-му році навіть дійшло до того, що роздільні школи, як в Російській імперії, для хлопчиків, дівчат, ну, ненадовго, правда, були впроваджені.
І на жінку покладалось насправді подібно як в нацистській Німеччині, ось як в ультраправій ідеології покладалось, що це має бути матір, яка має тільки народжуватись, тобто функції жінки зводились тільки до біологічної функції. Ось, звичайно, що там після Сталіна це ніби стає трохи краще, але в той час, коли там друга хвиля фемінізму на Заході, в демократичних країнах 60-70-х роках, коли починаються дискусії, коли все це виходить, в Радянському Союзі цього всього не було. Тобто формально приймається в 65-му році Міжнародний жіночий день, але за своєю суттю він був повністю нівельований, да, тим же святом краси весни тюльпанів. Ось, і хоча, власне, не треба забувати, що в 70-х роках саме Організація Об'єднаних Націй прийняла відзначати цей Міжнародний день боротьби за права жінок, але ну, в Радянському Союзі довгий час це просто була декларація, нічим не наповнена. І саме з тим пов'язано, що в нас багато людей, які ну, не знають історію, досі зберігається оце така, на жаль, пережиток у той Радянського Союзу, коли не розуміють суті цього дня. А суть цього дня – це порушення проблем. І, звичайно, що вже там починаючи ну, в роки перебудови, більше вже в 90-ті роки, в Україні відроджуються жіночі рухи, відроджується вже фемінізм, фемінізм сучасного типу. Ну і так само в сучасній Україні, звичайно, ну, одна з найгостріших зараз проблем, яка в нас є, це ратифікація Стамбульської конвенції щодо насилля проти жінок, тому що в Україні це теж дуже велика проблема. Тобто, якщо ми візьмемо там сучасну Україну, ну от я зараз там дивлюся, що навіть от зараз там Міністерство соціальної політики, коли говорить, що в середньому жінки в Україні продовжують отримувати на 25% меншу зарплату від чоловіків, що, наприклад, там, ну так подивитися, от останні роки десь, ну, від 100 до 120 тисяч постійно заяв про насильство йде від жінок, і причому там міжнародні організації говорять, що це приблизно лише 10% жінок. Тобто, ну, можна уявити, що до мільйона жінок щороку в Україні переживають насилля. І от, власне, ота зараз така гостра дискусія навколо Стамбульської конвенції, вона положена в тому ключі, що більшість країн Європейського Союзу її вже прийняли, тому що це такий дуже великий комплексний документ, де 81 стаття, я його читала, він такий великий, ґрунтовний, де дійсно пророблено всі-всі-всі аспекти запобігання, щоб не було простої декларації, що чоловіки і жінки рівні, ну це можна написати в Конституції, але ж треба якісь робити практичні механізми. Саме Стамбульська конвенція, вона дуже багато прописує практичних механізмів, механізми того, наприклад, там, створення гарячої лінії, ну от вона не так давно в нас запрацювала, от мені хотілося б в ефір все-таки сказати, десь, можливо, там підкреслити, що в нас зараз існує гаряча лінія, вона є всеукраїнська. Якщо ви переживаєте насилля домашнє, на неї можна позвонити і отримати допомогу. Ось 1547, це телефон такий загальноукраїнський, 1547, на який можна позвонити і отримати таку допомогу. Так само необхідно відкривати шелтери. Шелтери відкривати у всіх обласних і не тільки центрах. Тобто притулки, так? Да, притулки, тому що дуже часто просто переживаючи такий гніт насильство, дійсно жінкам нема де отримати хоча б тимчасовий прихисток. І величезна кількість оцих от проблем, вони зараз теж в Україні гостре таке, гостре є протистояння, тому що прогресивні сили, жіночий рух, він говорить, що Україна ще в 2011 році підписала і Стамбульську конвенцію, але парламент нас не може ратифікувати. На чому, на вашу думку, не може чи не хоче парламент зайнятися цією темою? Тут головним чином таке нерозуміння і дуже великий тиск з боку Ради церков і праворадикальних сил, тому що їм не подобається те, що в Стамбульській конвенції звучить поняття гендеру. Знову ж таки, гендер, який в Стамбульській же конвенції пояснюється, що йдеться тут про соціальні ролі, адже людина – це ж не тільки біологічна істота, так, це і соціальна. Ми маємо як стать в біологічному розумінні, ми маємо гендер як певна сукупність наших соціальних ролей, ну, так як ми функціонуємо в соціумі, в суспільстві. Це викликає дуже великий опір, на жаль, у консервативних сил і нерозуміння з боку Ради церков, і хоча в нас в Конституції, в принципі, прописано, що ми поза релігією, на практиці дуже часто депутати ніби бояться якоїсь там втратити підтримки і не голосують за Стамбульську конвенцію. Наскільки це є заблудження, свідчить, наприклад, той факт, що дуже релігійна Польща, яка є дуже католицька, вона насправді ратифікувала Стамбульську конвенцію. І, мабуть, нам би треба було брати приклад от саме з Польщі, з європейських країн,
а не з Білорусі і Росії, яка не те, що не ратифікувала Стамбульську конвенцію, вони навіть і не підписували. І якщо вже в Україні, принаймні, зараз прийнятий закон про те, що домашнє насильство вже перенесено з адміністративної відповідальності у кримінальний кодекс, це величезний крок, який ми зараз зробили, хоча недостатній, бо треба повністю ратифіковувати Стамбульську конвенцію, на якісь там окремі положення брати. Наприклад, такого ми в Росії не бачимо, там це продовжується бути адміністративна відповідальність, де там чоловік може побити жінкою. Да. Якщо побив, не вбив, такий трошки по-чорному є, пожартую. Значить, любить, так. Да, такий оцей жахливий такий оцей чорний гумор сексистський. І ну, це, на жаль, норма, і Україні якось треба вибирати, куди ми рухаємось. І тому тут таке дуже дивно, коли там якісь такі радикальні рухи в нас заявляють, що Стамбульська конвенція – це там не для України, це щось таке от неправильне з Європи. Насправді, мусимо розуміти, що саме ці моменти пошанування всіх людей, дотримання прав людини, дотримання прав жінок – це і є те, що нас рухає насправді в Європу. Зрозуміло, що не подобається в Стамбульській конвенції, що там згадані великі, дуже різні соціальні групи жінок, тобто, що жінок не можна дискримінувати там, не знаю, за, ну там є ці положення, за національністю, за соціальним станом, бо є бідні і багаті, за етнічною приналежністю, за віросповіданням, тому що можуть бути різного віросповідання там, або не вірити ні в що. І так само там перераховується за сексуальну орієнтацію, гендерною ідентичністю. І те, що для Європи є норми, що всі люди рівні, і в тому числі і за сексуальною орієнтацією, гендерною ідентичністю, тому що ЛГБТ-жінки – це так само жінки, як і всі решта. Оце, насправді, одне речення, воно є дуже великим таким камнем спотикання, тому що в Україні, ну, мусять політики зрозуміти, що якщо ми рухаємося до справжньої демократії, люди мають бути всі рівні, ось, і в тому числі і ЛГБТ-люди так само. Ось, хоча Стамбульська конвенція на цьому ніяк не загострює насправді увагу, вона це згадує буквально в одним реченням, лише в четвертому пункті з 81-го. Ось. Але ну, тут теж є такий, на жаль, от страх, ось який гальмує. От такі от багато моментів, які поки що йдуть суперечки. Ну і тому, от, наприклад, в цьому році, наприклад, буде марш за марш жінок 2020, який пройде у Києві, от одна із головних моментів – це саме буде ратифікація Стамбульської конвенції. І тобто цим гаслом одна із головних вимог та буде саме ця? Да, по суті, вона буде центральною. Так. Ось, ну, от, власне, громадська організація «Інсайт», ну, одна з головних організаторів цього маршу. В Луцьку теж він буде чи лише в Києві? Ні, він буде, звичайно, в Києві, а з Луцьку в нас активістки і активісти так само поїдуть на той марш, хто вважає, що це важливо. Ось, бо на мою точку зору, це права людини, це певний той момент, який насправді дозволить нам піти від минулого, від радянського, від руського міру, а ми дійсно підемо все-таки на Захід. Ось, де ми будемо розуміти, що цінності поваги всіх людей, вони повинні бути українськими цінностями. Пані Яно, ну, тривалий час вже не триває дискусії стосовно того, чи має бути 8 березня та вихідним святковим днем, і чи все-таки це має бути звичайний робочий день, але все-таки, чи точніше, день за боротьбу за права жінок, та, день боротьби за права жінок. Як ви ставитеся до ідеї скасування державного свята в цей день? Да, дуже насправді дякую за це запитання, тому що воно є важливим і воно справді є дуже дискусійним. Мені навіть важко на нього якось однозначно відповісти, тому що з одного боку я розумію той підтекст, що хочуть скасувати вихідний, тому що ну, це не свято, це день боротьби за права. З іншого боку, я теж розумію, що в тих умовах, коли все ще ми боремось за цілу низку важливу для жінок прав, то, можливо, вихідний все-таки має сенс в тому плані, що саме в цей день дуже багато привертається уваги до жіночих проблем, і тоді дійсно, коли вихідний день, ніби більший наголос. Тобто, можемо вийти там на марш, на якісь акції, провести просвітницьку лекцію саме 8 березня, і тоді це більше уваги. Я не буду так переконано вас так прям переконувати, тут відстоювати. Мені здається все-таки, що поки в нас є так багато все-таки ще проблем з правами жінок і на суто навіть такому от рівні законодавчому, не говорячи про все інше, мені здається, що цей день варто було б залишити вихідним, просто тому, що в цей день жінки, жіночі організації могли би проводити акції і більше ніби робити такий наголос.
Ось, ну, в такому плані. Хоча є навіть така ще пропозиція, що зробити 8 березня, наприклад, позитивну дискримінацію, коли у жінок це є вихідний день і вони можуть вийти на акції протести, а чоловікам працювати, ось, ну, поки не буде досягнуто рівності. Ось, ну, так, я напівпожартувала, але, ну, така пропозиція теж була насправді. Ну, і все-таки цікаво, як ви ставитеся до того, як святкують, відзначають цей день, та дехто дійсно бореться за права жінок, а інші хочуть в цей день отримувати дійсно якісь чи квіти, чи подарунки, чи якісь смаколики. І дуже часто, от, якщо взяти той самий Фейсбук, бачимо дискусії саме між жінками про те, що одні одних звинувачують в тому, що вони якісь далекі, які не думають про права жінок, а інші навпаки звинувачують інших в тих, що вони феміністки і в такому плані. Як ви ставите до цих дискусій, чи дійсно ось є така, так би мовити, прірва між жінками в нашому суспільстві? Ну, насправді це той момент, коли мені здається, що я завжди виступаю з тої точки зору, що це день боротьби за права жінок. І я вже там кілька років постійно приймаю участь у маршах, у акціях, якісь там лекції читаю до цього дня, але я в жодному разі не засуджую тих жінок, да, які хочуть цей день уваги, тому що треба зрозуміти, що якщо жінці не достає цієї уваги в плані в тому, що в неї немає прав, да, якихось, вона, звичайно, відчуває цю як таку потребу певної компенсації отримати хоч на 8 березня, і хоча я вважаю, що так не має бути, що 8 березня – це все-таки саме день боротьби за права жінок, і ми повинні відходити від тої нав'язаної радянської традиції, але разом з тим, ну, так засуджувати якби теж не можна, і треба ставитися з розумінням і не переходити в русло такої гострої дискусії. Хоча для мене, да, це однозначно день боротьби за права жінок, і я швидше закликаю там поїхати на марш в Київ чи в Львів, до речі, в Львові в цьому році теж буде жіночий марш, да, кому куди якби ближче, ось, або просто навіть там в соцмережах, не знаю, от щось почитати, щось дізнатись, да, затіяти якусь дискусію і поговорити, власне, про права жінок, про становище, яке в Україні, тобто в такому плані. От, я, звичайно, закликаю до такого, але, звичайно, що жінки мають бути солідарні. Ось, і тому я проти, звичайно, засудження такого гострого. Чи очікуєте ви, чи, можливо, організатори цього маршу якихось провокацій під час цієї ходи? Ну, вони завжди бувають. Тобто, на жаль, завжди виходять якісь такі радикальні. У нас є певні угруповання, типу традиції порядку. Ось, є у нас такі, які символіка дуже, дуже цікава, вона дуже, дуже схожа на ту, яка була у консервативного подібного руху в Росії, потім він раптом в Україні виник, і зараз такі вони прям ратують, в лапках відстоюють традиційні цінності українські раптом. Ось, або таке одіозне братство у нас Корчинського, яке регулярно, який вже, по-моєму, був і разом з Вітренко він колись був проти Ющенка, і за слов'янську єдність щось там за Януковича, і тепер він став великим в лапках патріотом. Ось, ну і деякі інші у нас так само насправді будуть радикальні праві угруповання, які, звичайно, вийдуть, там будуть щось протестувати. Ось, ну, сподіваємось, що вийде без ексцесів. Ось, хоча було різне, там кілька років тому, я пам'ятаю, у Львові, бо кілька років тому я, наприклад, там була у Львові, коли ще був попередній марш, то там не обійшлося, ну, були напади насправді радикалів, дуже сумно, але вони були насправді на учасниці, учасники маршу. Ось, кажу учасників, тому що на таких маршах, звичайно, дуже багато прогресивних чоловіків, чудових, виходить. Ось, тому ніколи не треба думати, є такий стереотип, що жіночий рух – це вже ті якісь там феміністки, які там проти чоловіків і щось таке. Ні, насправді це за рівність і, звичайно, у феміністичному русі так само його підтримують і чоловіки, ті, які мислячі, чи які прогресивні, ті, які, власне, от і є чоловіками такими, якими вони мають бути. Якщо вже заговорили за чоловіків, то як, на вашу думку, вони повинні відзначати 8 березня? Я думаю, що вони так само повинні в цей момент долучитися до тих акцій і до тих якихось просвітницьких, там, ну, це ж не обов'язково там виходити на марш, хто там виходить, хто не виходить, але долучатися до якихось дискусій про права жінок, принаймні задуматися про це. Ось, якщо це вдома, то в будь-якому разі можна завжди якось разом про це поговорити і вирішити, в якому ключі буде відзначити
ось цей день з якимось таким акцентацією уваги все-таки на рівність саме. Мені цікаво, як ви ставитеся до такого руху, як Фемен, та, які відомі своїми такими ексцентричними акціями протесту, як ви їх сприймаєте, чи не компрометують вони феміністичний рух? Ну, на жаль, є такий момент, тому що через назву дуже часто є такий момент, що феміністичний рух, а то це якби фемен. Так. І, ну, на жаль, певний такий момент є. Я не буду там говорити, що можуть бути якісь моменти, коли їхній такий шокуючий протест, він насправді своїм шоком і хоче щось донести, але є такий момент, що іноді, на жаль, це так трошки спотворює якби всі інші феміністичні ініціативи, тому є такий момент насправді трошечки. Угу. Трошечки, коли переноситься на весь жіночий рух, і це так спричиняє певну таку негативні такі моменти. Але я хочу сказати, що Фемен – це окрема організація, яка сповіє свої такі радикальні якісь там моменти. Ось, а жіночий рух, він великий, і це зовсім не синоніми. Якби фемінізм і фемен – це різні речі. Ну, як ви гадаєте, в Україні такими акціями можна щось добитися чи ні? Так, да, звичайно, тому що коли політики бачать, що рух чисельний, що людей багато, це впливає, тому що, ну, в першу чергу, кого в нас, ну, я принаймні за Україну не буду говорити там за загальні тенденції, хоча і в світі так. Якщо бачать, що якийсь рух ідеї підтримує значна кількість людей, то політик розуміє, що це люди, ну, в демократичних країнах принаймні, що це їхні виборчині виборці. Ось, і тому, звичайно, тоді на це звертається увага. Ну і так само проблема, поки проблему не почнеш говорити, проблема не вирішується сама по собі. Да, звичайно, іноді проблема озвучується, є певний опір, несприйняття, але коли люди поступово приходять до діалогу якогось, да, починають про цю проблему говорити, тільки тоді ця проблема може бути вирішена. Поки вона не говориться вслух, поки немає публічності, ну, немає вирішення. І дуже часто можна прочитати чи почути від противників фемінізму там про те, що порівнюють права жінок в Україні із, наприклад, із правами жінок в Саудівській Аравії, та де вони лише нещодавно отримали право водити машини, або ж із тим самим Іраном, де жінки змушені носити паранджу, та, і дуже часто чуємо, що, ну, в Україні дійсно всі рівні, а ось подивіться на ці країни, та, чи дійсно це так. Ну і якщо говорити про взагалі про світові тенденції, та, чи ті питання, які піднімаються в Україні, дуже відрізняються від демократичних цивілізованих країн? Ну, я думаю, тут треба дивитися в такому контексті, що треба рівнятися на розвинуті країни, а не, ну, такий комплекс меншовартості, коли ми дивимося, що, да, в сусіда гірше, да, то ми говоримо, що в нього гірше, а ми такі, да, а ми ж такі молодці. Ось, тому в тому плані ми повинні рівнятися на ті країни, які є світовими лідерами, які є розвинутими, які є демократичними, і рівнятися на них насправді, так? А коли дивитися на якісь там такі країни, де з правами жінок геть кепсько, то треба розуміти, щоб туди не скотитися, бо світ дуже динамічний, да? Тобто уявити собі, що, наприклад, ми би попали там в орбіту того ж руського міра, то ми б ні про яку Стамбульську конвенцію взагалі б не говорили. І якщо там в Україні зараз домашнє насильство вже нарешті внесено в кримінальний кодекс, що це є кримінальний злочин, а не адміністративне противорушення, то попадемо в орбіту ту авторитарну російську, ось ми б могли не мати і цих досягнень. І в тому плані, звичайно, однозначно, я думаю, що ми повинні постійно намагатися стати кращими, кращими, і все-таки рівнятися на ті країни, де з правами людей краще, ось, а не зупинятися і сказати, да, ми зупинимося, бо десь там є насправді гірше. Угу. От. То все-таки не чи є на даний момент, та, ідеальні країни, та, де дійсно панує рівність, чи все-таки навіть на Заході, в цивілізованих країнах теж є якісь проблеми, зокрема? Насправді є, і те, що може наступити якась така, ну, от що ми там рухаємося до рівності, от ми досягаємо, і наступає рай на землі, такого насправді в принципі не може бути. Тобто суть демократичної... Тобто завжди будуть якісь завжди, вимоги, так? Да, тобто це людська природа, ми від того не дінемося, да, ну, от, завжди ж існують кримінальні злочини, навіть в самих розвинутих країнах, завжди є правопорушення, завжди є порушення права людини. Насправді суть дійсно демократичної країни, яка поважає
ці норми – це те, що воно завжди насторожує. Тобто громадські організації завжди насторожі, вони завжди трублять, якщо десь права ущемлюються. І за рахунок цього дійсно цей високий цей рівень дотримання прав, він зберігається. Якщо тільки перестати якби це моніторити, перестати говорити кожен раз, коли якусь людину ображають, да, коли порушується закон, то дуже швидко демократію можна втратити. Ось, тобто, ну, історія має такі приклади. Ось, ну, от згадаймо там дуже банальний такий грубий історичний приклад. Це Німеччина після Першої світової, де постала дійсно демократія. Якщо ми беремо там Німеччину 20-х років, після тої поразки в Першої світової війни, в них на короткий період вони стали дійсно дуже демократичними. Така країна була, відродилася, але настає велика економічна криза в світі. І раптом ця демократія, яка ще не була такою сильною, вона рухнула в один момент і приходить один з найстрашніших режимів, це нацистських таких. Да, крайніх правих, страшних. Це такий грубий приклад, є такі більш лайтові варіанти, але демократичні цінності – це те, що постійно треба оберігати. Вони постійно в небезпеці, насправді. Ось їх дуже легко втратити. Тобто може бути постійно, ну, тобто життя рухається, може бути прогрес, регрес. Це постійний процес. Ні, пані Яно, ще все-таки, як ви, як громадська діячка, хочеться трішки почути про вашу громадську організацію та інсайт у Луцьку, на що спрямована ваша робота та хто є учасниками цієї громадської організації і ну, які свої головні цілі ставлять її учасники? Ну, вона є феміністичною організацією, зараз, мабуть, про це поговоримо в першу чергу. Ось, тому що саме вона от організовує цей марш жінок у Києві і займається, в принципі, такою широкою діяльністю. Ось, тому що це і захист прав ЛГБТ-людей, це, наприклад, довгий час діяв шелтер, де допомагали там переселенцям зі Східної, наприклад, України, коли розпочалась війна. Ось. І фестивалі рівності, які проводяться, і там порушуються різні питання щодо різних, наприклад, не знаю, національних меншин, щодо соціальних проблем. Ось, тому ну, таке широке, насправді, поле діяльності. Ось. А хто учасник цієї? Ну, очолює її Олена Шевченко, ну, така незмінна лідерка вже багато років. А хто може долучитись? Ну, долучитися всі, кому не байдужі права людини, звертайтесь до мене. Ось. Можна долучатися. І ще у нас залишається декілька хвилин. Там, хоч, якщо ви не будете проти, хотів би поговорити з вами як з лучанкою та ви лучанка стосовно ситуації в нашому місті. Та взагалі, як ви бачите от, розвиток нашого міста протягом останніх років, знаємо, що немає міського голови вже 3 роки. Та, чи якимось чином ви це помітили? Та, і можливо, на що варто було ще звертати увагу нашій міській владі? Ну, так, мені важко сказати якось, мабуть, глобальне, тому що більше в громадському секторі там політикою не займаюся. Але я думаю, що те, що нам потрібно провести вибори міського голови, це якби очевидно. Ось, тому що ну, без міського голови, якого немає багато років, мабуть, система, я думаю, не може працювати так, як вона має працювати. Ну, і мені здається, що це з цим погодяться більшість лучан і лучанок. Мені здається, що це доволі очевидні насправді речі. Ось тому місцеві вибори, які в нас повинні бути в цьому році, я думаю, вони будуть важливі в тому плані, щоб нарешті нормалізувати ситуацію. Ось, і для того, щоб місто ну, почало все-таки нормально все-таки розвиватися, да? Тому що коли ну, є оця нормальна вертикаль влади, то тоді може бути і нормальна функція міста, а поки її нема, ну, на жаль, я думаю, такі от всякі проблеми і різні конфліктні ситуації, які всі ми чудово знаємо, вони будуть, звичайно, виникати в Луцьку. А стосовно розвитку інфраструктури, та, як, чи, ну, на вашу думку, чи достатньо вона розвинута, та, чи є все-таки якісь недоопрацювання? Ну, як завжди, в нас хотілося б, не знаю, мені краще доріг, більше, мабуть, тролейбусів. Ось, звичайно, я думаю, що тут теж дуже багато роботи. Тут я просто говорю, мабуть, така як рядова лучанка і якісь такі дуже прості речі, звичайні, з якими ну, стикаєшся насправді у повсякденні. Ну, ось, таким чином.
Зрозуміло, що ж будемо на цьому закінчувати нашу розмову. Нагадаю, Яна Лис, старша наукова співробітниця Волинського краєзнавчого музею, координаторка громадської організації «Інсайту Луцьку». Щиро дякуємо, пані Яна, за... дякуємо вам. І, до речі, нагадайте, завтра у вас лекція. Так, буде завтра лекція у Волинському краєзнавчому музеї об 11:50. Приходьте. Зрозуміло, спасибі за запрошення. Ну і зараз пропоную невеличке відео.